Так, ну останній, мабуть, прибув на сьогодні. Зараз розглянемо чотири різні способи, як обчислювати число Фібоначчі. Для тих, хто не пам'ятає, і буде перескладати замість рандомного аналізу. Ми визначаємо число Фібоначчі як послідовність чисел, що починається з нуля та одиниці, а кожне наступне. Дорівнює сумі двох попередніх. Так? Отже, перший метод. Ви завжди повинні розглядати першим методом метод лобовий. Якщо інтелігентно, то буду називати його метод грубої сили. Тобто є аналітичне визначення послідовності, то давайте згідно цього значення цю послідовність обчислювати. Так, ми тут грубою силою. Нехай у нас є алгоритм, називаємо його А1. Йому на вході дають число n, він обчислює число fn. Так, що робить наш алгоритм? Ну, якщо n дорівнює 0, то повернемо 0. Якщо n дорівнює 1, повернути 1. Інакше повернути по два попередні числа Фібоначчі з сум. Погодьтесь. Це, власне, так, як визначається число Фібоначчі. Да? Або 0, або 1, або суму 2 попередніх. Давайте дослідимо складність цього алгоритму. Яка може бути складність? Ну, по-перше, в яких операціях доцільно визначати цю складність? Значить, дивіться, у нас ще є. У нас є два виклики нашого ж алгоритму. Це алгоритм рекурсив. У нас є одне додавання, і в нас є два порівняння. Чи насправді порівняння, додавання і віднімання мають однакову часову складність, тому що навіть в тих же сучасних обчислювальних архітектурах порівняння виконується яким чином? Відняли від одного числа інше, і якщо результат додатній, то перше більше, а якщо результат від'ємний, то перше менше. Тому можна казати, що ось ці три операції у нас однакові. Будемо казати, що це додавання і обчислювати складність у додаваннях. Так? Додаваннях чисел. Знов-таки, ми не переходимо на рівень цифр. Наразі вам воно трошки ускладнює опис, але не ускладнює загальну характеристику. Ось. Так яка буде в нас складність? Для того, щоб обчислити n число Фібоначчі, значить, треба обчислити n мінус перше число Фібоначчі, n мінус друге число Фібоначчі, і виконати ще три додаткові операції. Так? Це, ось це у нас, до речі, при n, яке дорівнює 2. Ось. А там t0 і t1. Ні, t0 дорівнює 1, t1 дорівнює 2. Зрозуміло, чому такі саме значення. Для n дорівнює 0, алгоритм виконає одну операцію. Він порівняє вхідне число із 0. Так? Для n дорівнює 1, він виконає дві операції. Він порівняє з 0, потім з 1. Для всіх інших n він виконає першу операцію, другу операцію, третю, четверту і п'яту. Тому там плюс 3. Бо ці дві перевірки вони будуть виконані. Yeah?
Ось. Ну, знов таки, комбінаторний аналіз, перший семестр, розвиток лінійних рекурент. Можна знайти точне значення ТН, але знов таки, наразі воно нам не так важливо, оскільки я можу з голови намалювати оцінку. Чи у вас ця складність буде більше за саме число Фібоначчі, яке ви шукаєте? Так? Ну, тому що число Фібоначчі – це без трійки, так? А тут ще на кожному кроці трійка додається. Можна це довести за індукцією Строго, але, ну, я сподіваюся, вправа для вас легка. Так от, а як ростуть число Фібоначчі? Експоненційно. Число Фібоначчі, якщо хтось не пам'ятає, просто десь таким чином. Ну і відповідно складність вашого алгоритму методом грубої сили вона буде зашкалювати. У вас якесь там соте число Фібоначчі, це буде ось це наше 1,68 в степені 100, 1,618 в степені 100. Ну це буде багатько. У нас все, що більше за 2,80, вже вважається недосяжним з числової точки зору. Чому? Чому так? Чому цей простенький алгоритм настільки складний насправді? А як рекурсія? Кожен раз перешити? Та ні. Рекурсія взагалі не враховувала. Тобто витрати на виклик алгоритму ми не враховували в цій оцінці. Власне, коли ми це все вичисляємо, у нас розростається таке дерево. Так. Значить, для того, щоб обчислити число FM, ви повинні обчислити число FM-1 і FN-2. Так. Для того, щоб обчислити число FN-1, ви повинні обчислити число fn-2 і число fn-3. А щоб обчислити fn-2, то буде fn-3 і fn-4. Для того, щоб обчислити fn-2, то знову ви повинні обчислити fn-3, fn-4. Ну і так далі. Тобто ось ці два числа ви незалежно обчислюєте кожен раз, так? Ось ці три числа ви знов таки кожен раз обчислюєте незалежно. І тому у вас такий складний алгоритм. Ви дуже багато речей обчислюєте незалежно одне від одного. А можна ж обчислювати лише один раз. Ось. І тут перший костиль, який виникає, костиль, в принципі. Вилиця. Так. Перша вилиця. Буде це орієнтоване програмування. Це звучить як ось. Перша вилиця, яка виникає. Можна зберігати результати проміжних обчислень. І перед тим, як обчислювати число, спочатку перевіряти, а не чи обчислили ми його вже. Тобто завести собі якусь внутрішню базу даних, там, у вигляді якоїсь хешмепи, скажімо, так. Ось. І перед тим, як щось обчислювати, спочатку перевіряти, а чи є там результат обчислення такого, чи нема. Якщо є, повернути обчислений результат. Якщо нема, обчислити і покласти в базу. Ось. Цей процес називається мемоїзація. Тобто запам'ятовування проміжних обчислень. От, не меморізація, а мемоїзація. Ось. Тобто мемо – це ця нотатка, яка ліпиться на монітор на маленькому клаптику паперу. Але тут вона не рятує, тому що у вас оці числа, які потрапляють в цю базу, вони доволі деструктуровано туди попадаються. Тобто у вас, по-перше, база повинна бути велика, бо ви повинні зберігати усі проміжні обчислення в ній загалом. А по-друге, пошук в цій базі ну, також буде важкою операцією. Суттєво важче за додавання двох чисел, яких ми вимірюємо нашу складність. Ось. Тому треба використовувати взагалі інший підхід. Це підхід, який нам дарують ідеї динамічного програмування, про яке ми, я сподіваюся, наприкінці семестру поговоримо.
Ну, знову таке. Програмування в даному випадку це не на комп'ютері щось робити. Термін виник ще до того, як виникли комп'ютери. Програмування це просто схема обчислення чогось. Динамічне лінійне програмування це просто схема обчислення певної задачі. В даному випадку динамічне програмування перетворює структуру обчислення задачі так, щоб ви йшли від маленьких задач до великих, і кожен раз, коли вам потрібно розв'язати якусь задачу, яка залежить від попередніх маленьких, оці маленькі вже були б обчислені. Тобто в нашому випадку алгоритм буде виглядати ось так. Значить, беремо масив F-ок, так? Перші два значення фіксуємо. А всі наступні обчислюємо як суму двох попередніх. Повертаємо F. Скільки додавань виконає цей алгоритм? N. N-1, навіть сказав. Тобто складність цього алгоритму не півтора у степені n, а просто n. Тобто він лінійний, ну, по відношенню до індексу числа Фібоначчі. Ось. Ну, погодьтеся, що це суттєво кращий алгоритм за те, що в нас було. Ось. Це ви можете навіть запробувати, і воно навіть буде щось обчислювати. Ось. Але є малесенький нюанс, ну, ось такий який нюанс. Тут нема ракурсу. Тут є, а тут нема. Так, вам, ну, за тою структурою, яку я написав, вам потрібно зберігати усі попередні числа Фібоначчі. Але насправді не потрібно. Дивіться, цей алгоритм виходить до того времени, а цей пойде. Да. Цей поганий в усіх сенсах, а цей гарний в усіх сенсах. Це виключно, щоб показати, що не всі алгоритми є ефективними. Тобто в цього алгоритму єдина перевага – це простота. Але це також простий. Тобто він також має це правило. Значить, дивіться, насправді для того, щоб обчислити інше число, вам потрібно знати лише два попередніх. Тобто кожне обчислене число ще двічі буде враховуватись, а потім про нього можна забути. Тому ось цей алгоритм переписується з масива на три змінні, які між собою змінюються значеннями. Ось. Затрати пам'яті, ну, тризмінних. Складність помножується на певний коефіцієнт, тому що обмін значеннями між змінними, ну, вимагає певного часу. Так? Ось. Ну, буде там не n-2, а 3n-2, але це все одно лінійне алгоритм, виявляється. І ще є ефективне запам'ятання. Можна зробити краще чи ні? Можна? Ні. Наступного разу введемо з вами поняття оптимальних алгоритмів. Це алгоритми, які не покращуються. Тобто у них мінімальна можлива складність, яка є. Це не означає, що не існує інших алгоритмів з такою самою складністю, але точно не існує більш ефективних. Так от, ми не довели, що цей алгоритм є оптимальним. Числа Фібоначчі не можна обчислювати ще швидше. Насправді можна. Знов таки, комбан другий семестр. Для числа Фібоначчі є аналітична форма. Формула 1, так? Ну і що ми повинні зробити? Якесь число піднести до степеня n, якесь інше число піднести до степеня n,
відняти, розділити на, ну, помножити на 1 з плюс 5, так, на константу. Але ж ми знаємо, що можна підносити числа до степені ефективно. У нас схема Горнера для цього є. Відповідно, у нас складність обчислення числа Фібоначчі за формулою Біне, буде якою? Ну, в найгіршому випадку беремо. Значить, щоб піднести те це число до степеня n, буде логарифм d, так? Щоб піднести це число до степеня n, ну ще один логарифм d, так? Ну і ще одне множення. Уявляючи, що ви говорите за основу логарифму двойку? Тому що в схемі Горнера степінь розкладається за двійковою системою числа. Насправді, в теорії алгоритмів майже завжди виконується, ну, використовується степінь двійки як основну. Двійка як основа алгоритму. Тобто ми все розглядаємо як степінь двійки. Чому? Тому що у нас бінарні архітектури. Ну, це змістово. Так от, бачите, тут логарифмічна швидкість, а тут лінійна. А що швидше? Логарифмічна. А що не так? Ну, не може ж бути, що ну, є такий алгоритм, і такий... Господи, як на запад? Станецька? Що не так з цією оцінкою? Важні рахунки, приймати. Не більше, ніж. Ну, тобто, я ж так зазвичай позначаю складність у найгіршому випадку. В найгіршому випадку, а там вже дось таку оцінку складності. Я можу вчитися в мірні. Треба перевіряти. Але ну, це число, здається, завжди. Ні, ну для малих там від констант. Ех! Ми з цього починали. Введення поняття часової складності. Правильно, операції. Так. Які операції тут будуть? Яких чисел? Ірраціональних. Це числа з плаваючою точкою. Тобто так, складність логарифмічна, але операція зовсім інша, бо там додавання цілих чисел, а тут множення чисел з плаваючою точкою. І який з цих двох алгоритмів буде на практиці краще, то вже треба замірювати, бо воно залежить від того, яка у вас обчислювальна архітектура. Тому пара завершується тоді, коли я кажу, що вона завершується. Вже можна на третьому курсі. Можливо, хтось пам'ятає, але якщо взяти ось таку матрицю і піднести до n-го степені, то ви держите матрицю, що складається з чисел Фібоначчі, так? І для того, щоб одержати n та число, то треба цю матрицю піднести до якого степені і взяти, скажімо, ось цей елемент. Так? Ефективність піднесення матриці до степеня. Схема Горнера, котики. Схема Горнера застосовується до всього, що можна множити. Так? Тобто маємо складність в найгіршому випадку. Ось така кількість множень матриць між собою. Ось. Ну а тут далі, як помножити дві матриці 2 на 2, 1 на 1, навіть методом групової сили, то скільки там 16 множень буде. Ну, кожна на кожну, і там щось пододавати, там, посклеювати. 4, 4, так.
Тобто це... Оцінка насправді здається, ось саме ось такі матриці, це за рахунок їх простої структури, можна якось збільшувати. Можете? Ось. Є цілий метод Штрассена, який дозволяє множити матриці ще швидше, ніж просто методом групи сили. Про це ми пізніше поговоримо. Але маємо логарифмічну складність і суттєво більш приємні операції, аніж оце. Відповідно, якщо вам потрібно обчислити якесь число Фібоначчі дуже швидко, то я пропоную саме ось цей метод. Він ще більш ефективний, коли вам потрібно обчислити модуль числа Фібоначчі, тому що тут всі операції можна брати за модулом, і довжина буде не зростати до нескінченності. Ось. Ням? Бачите? Задача одна, розв'язків 4, розв'язки суттєво різної складності, аналіз розв'язків суттєво різний. Ну і ось цим всім ми будемо займатися десь весь семестр. Дякую за увагу.